шанували пам'ять минулих звитяг. 104-ту річницю з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки відзначили на Прикарпатті. Зокрема, у селі Медуха Добувецької громади дійство провели біля пам'ятника одному із організаторів листопадового чину та Української Галицької армії Дмитру Вітовському. Тут же продекламували написаний ним вірш. Я бачу широке, безмежне поділля, та якемусь ще ширше. Віє лагідний вітер, та якийсь ще лагідніший. Клониться жито, пшениця, та якось нижче. Шумить якусь пісню та веселішу. Світить ясне сонце, та якось ясніше. Гей, як на вольній в країні. Озираючись нині в минуле, зазначає голова громадської організації Науково-просвітницького товариства «Просвіта Світовид» Олег Полівчак, ми постійно мусимо боротися за свою волю та незалежність. Так було і в 18-му році після розпаду Австро-Угорщини, так було і в 42-му році, коли утворилась УПА, Українська повстанська армія. І так є і сьогодні, що ми мусимо боротися за нашу незалежність з нашим постійним ворогом Московією. По тій причині ми сьогодні згадуємо минуле. Свою історію, каже чоловік, потрібно не тільки пам'ятати, а ще й розповідати молодому поколінню. Так сталося, що мій батько також приймав участь поряд з Дмитром Вітовським в Першій світовій війні і в Українській Галицькій армії, вже потім під керівництвом Мирона Тарнавського, які воювали і тут, і відстоювали Київ. І після того, як їх поляки витіснили з допомогою Антанти за Збруч. Ця вся боротьба дуже наглядно нашому молодому поколінню повинні розуміти, що ми постійно мусимо пам'ятати, що ми українці. Ми постійно повинні пам'ятати, що ми повинні боротися за свою землю. Щороку, окрім вшанування пам'яті, зазначають чиновники, ми все глибше вивчаємо свою історію. Можливо, я це говорю як вихованка радянської школи. І мені дуже прикро, що буквально до відновлення незалежності України ми не знали таких простих речей. Ми не знали таких постатей, які були визначними в історії України і які є нашими земляками. Тому хочемо вивчати цю історію. Хочемо, щоб діти знали цю історію. Хочемо, щоб діти пишалися цією історією. Тому що хто не знає своєї історії, хто не знає свого минулого, той не має права на майбутнє. Тож пам'ятаємо визначні події нашої держави та вшановуємо наших героїв. Мар'яна Джерч, Віталіна Запорожець, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».